Друзі, вітаю. Дякую пані віце-прем'єрці з питань євроінтеграції Ольги Стефанішни за те, що доєдналася до наших загальних зборів. І, власне, це важливо для нас, адже нам цікаво взагалі почути, що відбувається в царині євроінтеграції. І взагалі, наскільки реально стати в найближчі роки членом Європейського Союзу. Тому, Ольга, вітаю. Дякую ще раз. І, будь ласка, пролий нам світло стосовно того, що нам очікувати. Привіт, привіт, Аню, привіт всім учасникам. Я не буду повторювати ту мантру, яку ми вже всі завчили, да, там, що ми там робимо, сім рекомендацій, як це було і так далі. Вже сама не можу про це говорити. Я б хотіла просто Ти зробити... простими словами скажи, коли станемо членом ЄС і НАТО? Deadline. Окей. Ну, дивись, ми без вас, без бізнесу, без українського бізнесу, без іноземного бізнесу, який працює тут в Україну, просто не зможемо цього зробити. Як би добре ми не виконували політичні критерії, ви бачите, що динаміка добра, наше громадянське суспільство, як завжди, критичне, але ми, мабуть, з 24 лютого привчили всіх до того, що ми робимо одразу неможливе. І іноді це неможливо, воно займає трошки більше часу. Дійсно, ми тут, як політики, не підведемо. Ми достатньо мобілізовані, організовані парламент і уряд, і вся президентська команда над тим, з тим, щоб всі політичні критерії закрити. В першу чергу, щоб допомогти нашим друзям просувати нас далі до початку перемовин. Ми вважаємо, що вже в першій половині наступного року може Європейська комісія оцінити виконання політичних критеріїв і відповідно почати підготовку наступних рішень щодо переходу до переговорного процесу. У нас достатньо гарні вихідні дані, тобто на кінець цього, тобто політично ми закриваємо все, що можливо. Наші друзі з Європейського Союзу, це достатньо велика кількість країн, не лише з нашого такого традиційного анклаву, це Ірландія, це Італія, це Франція, вони нас підтримують, підтримують наші ініціативи. Тобто політично ми закриваємо достатньо добре сезон в цьому році і входимо гарно в наступний. Але у нас є вже гарна база для підготовки до перемовин. В кінці цього року Європейська комісія оприлюднить великий звіт по всіх 5000 сторін опитувальника, які ми передавали ще перед отриманням статусу кандидата. Тобто ця оцінка буде охоплювати всі сектори: транспорт, енергетика, соціальні послуги, телекомунікаційні послуги, перевезення, все, що ви і так дуже добре знаєте. Ця оцінка буде говорити і про прогрес, який досягнутий в Україні, і про ті питання, які ще треба закрити, щоб відповідати умовам внутрішнього ринку Європейського Союзу. Тобто, фактично, і для України, і для ЄС це базова переговорна позиція, з якої будуть виходити обидві сторони. Тому, поки ми будемо політично готуватись до відкриття перемовин, цей звіт, який у нас буде в кінці року, це вже буде така основа підготовки переговорної позиції України. Ми думаємо, що домовимося з Європейською комісією з тим, щоб цей звіт був публічний, тобто всі компанії, всі заінтересовані особи зможуть з ним ознайомитись, і, власне, на його основі ми вже з січня почнемо готувати переговорну позицію України. І тут, увага, не розслабляємось. Я вважаю, це моя достатньо така принципова позиція, тому що політично нам, як політикам, як лідерам, важливо вступити до Європейського Союзу якнайшвидше, стрімко провести перемовини, але ми розуміємо, що ми амбітна, велика держава, і ми не хочемо ніяких умов, які б підважували нашу конкурентну спроможність. Тому я би розраховувала на те, що основним контриб'ютором в позицію держави на перемовинах має бути саме український бізнес, українські компанії, тому що ми маємо зберегти національний ринок, зберегти спроможності підтримати національного товаровиробника і зробити так, щоб він був конкурентоспроможний на європейському ринку. Тобто в той момент, коли ми станемо єдиним економічним простором. Очевидно, це все тісно пов'язане з війною,
оскільки після завершення війни, зараз на період війни і після її завершення, ми повинні будемо мати перехідний період щодо стабілізації економіки, щодо відновлення держави, щодо підтримки бізнесу, але і далі маємо розуміти, що ми живемо в гарному морі, але ми потрапляємо в океан. Океан обсягом 500 мільйонів споживачів. І перемовини, різниця між угодою про асоціацію і перемовинами щодо членства полягає в тому, що умови, на яких ми приєднуємося в Європейський Союз, практично не можна буде змінити, не можна буде переглянути. Це важко. Це достатньо серйозно, і оскільки мова йде вже не про співробітництво і не про зону вільної торгівлі, мова йде про те, що ми, скажімо так, от живемо в окремій квартирі, і всі почнемо проживати в одному будинку. Тому, власне, це надсерйозний процес, і я вважаю, що саме драйвером позиції України, застережень, виключень, перехідних періодів, пропозицій мають бути саме український бізнес. Тому я закликаю EBA, асоціації, компанії формувати команди, конкретні команди, які будуть цим займатися. Це дуже і дуже серйозно. Тому і ми дуже серйозно ставимось до цього і почнемо вже з січня наступного року по кожному розділу майбутніх перемовин формувати позицію, проводити консультації. Ви дуже добре пам'ятаєте процес оновлення угоди про асоціацію, який, власне, призвів до повної лібералізації торгівлі в умовах війни, на жаль, але це був дуже, дуже цікавий і корисний для нас процес, тому що саме з цих пропозицій сформувалась пропозиція України щодо перегляду угоди. Ми відкрили для себе розуміння, що, наприклад, фармринок взагалі не був предметом наших відносин з Європейським Союзом, оскільки він не був розвинений на момент ведення перемовин. Тобто це був дуже-дуже корисний досвід, я думаю, для всіх, і ми його повторимо вже в рамках підготовки пропозицій до переговорної позиції України. Чудово. Тому я так розумію, що наступний рік дуже важливий. Тут треба дійсно оркеструвати нашу діяльність спільно. Ми готові орієнтуватися на ваші запити, ми будемо формувати і свої, дійсно, це дуже важливо. І я так розумію, що дійсно тут треба тільки підтвердити ту амбітну ціль, яку президент України зазначив, що нам потрібно процес не на роки і десятиріччя, а взагалі така осяжна якась перспектива, коли Україна може стати членом ЄС, і я сподіваюся, і НАТО, адже це слугує безпековим таким майданчиком для нашої країни. Питання окреме стосовно фінансування, тому що багато зараз хто говорить про те, що заморожені активи РФ будуть використовувані для того, щоб покривати збитки, багато чого говориться стосовно того, що от різні платформи щодо відбудови України створюються. Який зараз стан справ? Адже ми в бізнесі бачимо, що гроші ще для приватного сектору не йдуть. Можливо, ми помиляємося. Що відбувається в цьому? І на що нам треба звертати увагу? І що ми можемо зробити в цьому контексті, щоб пришвидшити отримання фізичних коштів? Звичайно, ми ж говоримо зараз про відновлення заради виживання. Ми говоримо про відновлення, спрямоване на відновлення енергетичної інфраструктури, інших елементів критичної інфраструктури, житла, тобто всього, щоб вижити громадян, на першу чергу цивільного населення, і також підтримання спроможності державного бюджету забезпечувати свою соціальну і ключову функцію як держави, як одного з основних стрижнів елементів єдності. Це вже надвеликі кошти, зокрема, говорячи про те, що основними контрибутами стабільності взагалі функціонування держави сьогодні є Сполучені Штати і Європейський Союз, які на щомісячній основі забезпечуватимуть підтримку національного бюджету. От я просто хочу зорієнтувати, що обсяг підтримки на наступний рік, передбачений Європейським Союзом, дорівнює всім коштам, виділеним на Україну за останні 8 років, навіть більше. Це про 18 мільярдів, так? Да, і це лише програма макрофінансової допомоги. Це не говорить про всі кошти, які і так йдуть. Це колосальні кошти для Європейського Союзу самого, і відповідне фінансування забезпечується Сполученим Штатом і Міжнародним валютним фондом. Тому, звичайно, задача номер один – вижити.
Українські компанії, український бізнес має можливість функціонувати, тому що функціонує держава. Я думаю, що це головне зараз. Разом з тим, ми сьогодні закликаємо використовувати формат спільних проєктів з країнами Європейського Союзу, які дозволяють залучати фінансування Європейського Союзу зі структурних фондів. Ми починаємо зараз пілотні проекти із Словаччини. От я очолюю Україно-Словацьку економічну комісію. У нас буде засідання в кінці місяця, і ми оголосимо, що ми починаємо працювати над такі проекти спільного інтересу. Називається це означає, що це спільна ініціатива двох країн, яка передбачає або інфраструктурні проекти, або спільні виробництва, або енергетичні проекти, ну, в будь-якій сфері, і дозволяє залучати кошти, які направлені на розвиток цих країн, да, і не лише на Україну. Це те, що можна зараз говорити, але ми розуміємо, що є запит українського бізнесу на підтримку. Ви знаєте, що держава надає таку підтримку і малому, і середньому бізнесу, наскільки це можливо, через гранти, через програму. У нас продовжує діяти програма 5-7-9 і кредитування, але ці можливості обмежені. Ми навпаки вдячні українському бізнесу за те, що ви проявили надстійкість, надможливості. Ти знаєш добре, що я перший місяць війни очолювала гуманітарний штаб, і для мене було диво те, що відбувається на полі бою, диво всі наші люди і диво український бізнес, який доставляв, виробляв, працював, перевозив 24/7 в окуповані частини України, не окуповані частини України. Я надзвичайно пишаюсь вами усіма. Ми допомагаємо і підтримуємо, наскільки це можливо, але нам треба зараз вижити до перемоги. Так і буде. До перемоги. Олечка, так і буде. Це точно так все і буде. Ми бачимо дійсно, що ми крута команда разом. Ми орієнтуємося на те, наскільки стійкі також є представники нашої влади, уряду, президент, його команда. Тому мені здається, і економічний фронт, відповідно, має тримати свої позиції разом з Збройними силами України. Тому дякую вам. І я бажаю, щоб ви берегли себе. Наш євроінтеграційний фронт, тому що це те, що нам дає перспективу. І, звісно, я так розумію, що в наступному році також можуть початися якісь там переговори стосовно НАТО. І я гадаю, що це безпековий фронт, який також може лягти на ваші хрупкі плечі. Тому дуже вам дякую за вашу роботу, Олечка, і просуваємося далі. Дякую тобі, Анічка. Дійсно, членство в НАТО є найбільшим елементом стабільності, безкоштовним. Насправді, якщо можна говорити про підтримку, про гарантії, якісь про страхування ризиків, да, говорячи нашою мовою, то це мабуть найбільш важливий елемент. Ми до цього рухаємося. Це абсолютно не схожий процес на процес євроінтеграції. Він є не публічним, але можу підтвердити, що в нас дуже дуже багато друзів, і ми точно знайдемо правильну формулу, за якою буде консенсус 30. Супер. А не друзям, а не друзів переведемо просто в наших партнерів. Все рівно ми переможемо. Дякую. Дякую, дякую, дорога. Всім дякую. Членам асоціації вітання. Па. Па.